Уже вшосте орден Святого Пантелеймона вручили лікарям за професіоналізм та милосердя. Через війну формат нагородження змінили. Замість десятка номінацій організатори запровадили єдину для всіх. Нею відзначили медиків з кожного регіону за мужність і стійкість у боротьбі за здоров'я українців. У всіх регіонах почався пошук кращих. Хто себе проявив під час війни, який медик? Є там різні в нас історії від тих, що побували в окупації, повернулися і там рятували життя, надавали, до тих, хто на фронт поїхали, повернулися добровільно. Тобто маса історій, і кожен регіон представив свою історію. Командир добровольчого медичного батальйону «Госпітальєри», народний депутат Верховної Ради України 9-го скликання, Рівненська область. Організували роботу понад 350 парамедиків та медичних працівників, які в складі більш ніж 50 екіпажів санітарним транспортом надають допомогу пораненим і травмованим. Коли ми побачили жінок, які роблять просто героїчні речі, коли ми побачили чоловіків, які виносять з фронту, з-під куль своїх побратимів, тільки одна думка виникає – ми справді не переможні. Сергій Бутенко очолює Сумську обласну екстренку. Три тижні разом з командою він працював в окупації. Медики екстренки в прямому сенсі ризикували власним життям, аби рятувати поранених. Коли ми виїжджали, доводилось приймати організаційні рішення і висилати бригади, де був реальний ризик, де були блокпости окупантів, але там були поранені діти, жінки, і треба було в кюветах, в снігу, навповз шукати цих постраждалих, їх шукали, рятували, довозили до лікарень. Тетяна Давиденко з Димира на Київщині. Вона керує невеличкою терапевтичною лікарнею. У перший же день вторгнення вона прийняла рішення обладнати операційні і рятувати людей. Лікарня була терапевтичного профілю, і ми буквально 24-го ранком розгорнули дві операційні, одну операційну у самій лікарні, і на всякий випадок, якщо раптом прийдеться, лікарня попаде під обстріли, треба буде хворих, то в підвальному приміщенні. У нас є достатньо гарний підвал, який зараз використовується як мозковище під час повітряних тривог. І ми там теж операційно розгорнули обладнання, яке є, занесли інструментарій, прив'язувальні матеріали. Не менш героїчно працюють медики і в тилу. Вірніше, тримають свій медичний фронт. Тернопільський травматолог Сергій Гар'ян каже, що число пацієнтів виросло в рази. Травми специфіка нашого відділення, що у нас немає простих травм. У нас всі складні травми. Напевно, вони тому злякати нас якимись великими дефектами або вразити нас значно важко, але часто вражає індивідуальні, скажімо так, історії конкретних бійців, втрата їхніх членів сім'ї, які разом воювали. Ці речі, напевно, більш психологічно несуть навантаження на лікарів, в тому числі також. Найкращі наші такі нагороди – це бійці, які до нас повертаються через якийсь період часу і показують нам хороші результати. Цьогоріч орденом Пантелеймона нагородили 23 медиків. Багато з них не змогли приїхати до столиці, бо у цей час залишаються зі своїми пацієнтами, а дехто – в найгарячіших місцях на передовій. Та організатори конкурсу сподіваються, що наступного року зможуть провести його у мирній Україні.